Це Богдан та Станіслав. Хлопці брали участь у змаганнях із спортивного орієнтування. Школярі кажуть, результатами задоволені, а подія дійсно захоплююча. Ми сьогодні забирали КП і дуже класно, що ми пішли в це змагання. У мене залишилися дуже гарні враження, що ми круто позмагалися з супротивниками. Разом переможемо. Саме під таким гаслом проходять змагання пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги. Головна мета проєкту – заохотити дітей до занять спортом. Дані змагання є корисні для молоді, оскільки розвивається міцне здоров'я, як то кажуть, є народне прислів'я, в здоровому тілі здоровий дух. Дійсно, для дітей заняття спортом – це розвиток їхнього і фізичного, і духовного здоров'я, яке для молоді є важливе. Стартували ми з баскетболу, це були у нас хлопці, далі був у нас волейбол хлопці, наступними приймали дівчата баскетбол, дівчата волейбол, зараз спортивний орієнтовний. Наступним буде вид спорту футзал і заключний 26 березня в нас буде черлідінг. До участі у спортивних змаганнях долучилися дві школи Сваляви. Спортивне орієнтування – це цікавий та новий вид спорту для дітей, кажуть вчителі. Змагання відбулися на території нашого навчального закладу, на подвір'ї. Особливість цього виду спорту – це те, що діти вони навчаються орієнтуватися на місцевості і при житті воно дуже їм знадобиться. Учні змогли швидко зорієнтуватися і правильно знайти усі контрольні пункти. Учасники продемонстрували волю до перемоги та дружню атмосферу. Такі змагання у нас не часто проходять, це українського рівня. Я вважаю, це дуже корисно для дітей і позитивно, тому що якраз ось сьогоднішнє змагання – це можливість показати діткам свою не тільки фізичну підготовку, а ще й інтелектуальні здібності. Перше місце посіла Свалявська гімназія №1. Учні цього закладу освіти надалі представлятимуть громаду у змаганнях. Друге місце посіла команда Свалявського закладу загальної середньої освіти №1.